Історична зустріч в Сан-Франциско до США вперше за 6 років прибув очільник Китаю Сі Цзіньпін. Він зустрівся з американським президентом Джо Байденом і вже відомі перші результати перемовин. Зокрема, те, що сторони домовилися про відновлення каналів зв'язку між військовими двох держав. Серед головних тем нинішніх перемовин – економічна співпраця, розробки в галузі штучного інтелекту та російська війна в Україні. Подробиці розкаже Леся Головіна. Літак глави КНР Сі Цзіньпіна приземлився в аеропорту Сан-Франциско. Це перший візит китайського лідера до США за останні 6 років. На шляху із аеропорту очільника Піднебесної зустрічає натовп людей з червоними прапорами. Вихідці з Китаю вітають приїзд свого лідера оплесками і піснями. Ми прокинулися дуже рано ще в Лос-Анджелесі. Я взагалі не спала всю ніч. Потім ми приїхали сюди, щоб побачити і привітати нашого президента. Ми дуже сподіваємося, що відносини США та Китаю поліпшаться. І це буде вигідно всьому людству, а не лише нашим двом країнам. Оптимізм із приводу історичного візиту висловлюють і американці. Конференція Азійсько-Тихоокеанського співробітництва – це дуже круто. Американці люблять Азію, Азія любить американців. Думаю, нам треба збудувати більше мостів. Нам не потрібна Третя світова війна. Нам потрібен мир у світі. Та за мить в натовпі починаються сутички, втручається поліція. Китайського лідера американський президент зустрів в передмісті Сан-Франциско в Вудсайті. Перемовини відбувалися в історичній садибі Філолі, де колись знімали серіал «Династія». Головне очікування від зустрічі – стабілізація відносин. Перші її результати вже є. Глави США та Китаю домовилися відновити канали зв'язку між військовими, які були розірвані торік після неузгодженого з Пекіном візиту на Тайвань спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. Для двох великих країн, як от Китай і Сполучені Штати, повернутися спиною одне до одного – не варіант. Одна сторона не здатна перевершити іншу, а конфлікт і конфронтація несуть нестерпні наслідки для обох сторін. Серед головних тем нинішніх перемовин – економічна співпраця, припинення потоку китайських наркотиків, територіальні суперечки довкола Тайваню та розробки в галузі штучного інтелекту. Особлива увага – питанню світової безпеки. Сьогодні ми з президентом Сі також обмінялись думками щодо низки регіональних і глобальних питань, включаючи жорстоку війну Росії та її відмову зупинити її, а також конфлікт у Газі. Ця зустріч з Сі Цзіньпіном – друга за час президентства Байдена. Минулого разу лідери країн бачилися в Індонезії. Експерти кажуть, зустріч на американській території посилює позиції США. Однак у кожного її учасника своя мета. Зокрема, Джо Байден хоче покращити свій рейтинг перед наступними виборами, а Китай більше сконцентрований на економічній співпраці. Піднебесна все ще оговтується після пандемії ковіду. Леся Головіна, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».